Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів працює майже століття. У 80-х роках минулого століття збудували нові корпуси. Тут близько десятка цехів, елеватор для просушки і зберігання 76 тисяч тонн зерна, млин, де за добу із 500 тонн зерна виробляли в середньому 370 тонн борошна трьох сортів, перевалка 5 кілометрів залізниці з двома тепловозами, де за 24 години вантажили 48 вагонів продукції. На цьому комбінаті зберігалося зерно Держрезерву України, а його територія 37 гектарів. Директорка комбінату Надія Кобасюк каже, 80-х роках минулого століття обладнання було новітнім, потужності підприємства використовувалися сповна. Механізми, які працюють, це все бувший Радянський Союз. Це дуже енергоємкі і затратне підприємство. Із її слів, комбінат працює та має в рік чистого прибутку 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це за зберігання зерна, каже директорка. Поки ще нам вистачає, але це вже кінець. 3 роки не працює млин, продовжує директорка, бо на внутрішньому ринку області борошна виготовляють вдосталь на приватних підприємствах, які, каже, не зобов'язані виконувати всі вимоги, висунуті до державного комбінату. 370 тонн борошна. На сьогоднішній день реалізувати таку кількість борошна на Хмельниччині практично, це я навіть не знаю, як це зробити. Робили кроки, шукали, але ми нічого не могли знайти. Надія Кобасюк розповідає, 4 роки зверталася в Держрезерв, Міністерство регіональної політики, економіки, Фонд держмайна та в Кабмін з проханням приватизувати комбінат, знайти йому власника та дати шанс на друге життя. Директор департаменту приватизації Фонду держмайна Владислав Данилішин каже, цієї весни Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів продаватимуть за стартовою ціною 187 мільйонів гривень. Торги відбудуться онлайн в системі «Прозоро-продажі». 7 травня Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів виставляють на продаж за аукціону. Директор департаменту приватизації Фонду держмайна України Владислав Данілішин каже, 187 мільйонів – це балансова вартість підприємства, а система «Прозоро-продажі» дозволяє під'єднувати 30 майданчиків для більшої конкуренції. В процесі торгів ціна зазвичай зростає там в 2-3 рази. Ми відкриті для всіх інвесторів. За умовами торгів, продовжує чиновник з Фонду держмайна, купити комбінат може будь-хто, крім громадян Російської Федерації. Інвесторів зобов'язують не змінювати профіль підприємства, не звільняти протягом визначеного періоду працівників, дбати про екологію, цивільний захист та дотримуватися пожежної безпеки. Лаборантка комбінату Галина Гладіщук, яка працює тут 33 роки, каже, звістці про продаж підприємства працівники не зраділи, бо, пояснює, бояться втратити роботу. Ну, нам, може, і не хотілося. Ми вже пропрацювали скільки тут. Ми хочемо, щоб люди всі залишилися і щоб мали роботу. Директорка комбінату каже, ідеальний інвестор – той, який матиме банк землі на Хмельниччині, вирощує на ній зернові та зможе використовувати потужності підприємства і розвивати його, вкладаючи гроші. Потрібні були дуже і дуже великі кошти. Ми таких коштів не мали. Нам держава ніколи не забезпечувала, ми самі заробляли. Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів – один із 7 підприємств України такого профілю, які продаватимуть з молотка, каже Владислав Данилішин. У нас зараз 7 КХП готуються до приватизації. Дунаєвецький вже підготовлений та виставлений на продаж, тому що він був на кращому стані. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.